Cheers. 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 Чистого з роду кралівського, Христос Пан народився. Пророк мій нам глашений, веселмеса, на всіх нам є послані, радуймеся. Живота чистого з роду кралівського, Христос Пан народився. Живота чистого з роду кралівського, Христос Пан народився. Божа милость небеска буде з нами, дай не зависть дьяволська в нас немає. Отче премілего, сина нам даного, о, змилуйся над нами. Отче премілего, сина нам даного, о, змилуйся над нами. Закарпаття, воно багато національне містечко і переплилися тісно всі культури національних меншин. Просто Парізький район – це переважна більшість угорців, але ми дружно співпрацюємо, співіснуємо, одружуємося, дружимо. От так, як сьогодні у нас. І колядка українська тісно переплітається з угорськими. І скільки коляд у репертуарі є? Угорських, українських, всіх разом, якими мовами виходить? Численна кількість, просто є у Парізькому районі багато фольклорних колективів. А в місті Берви також є паралельно український репертуар. Ну, скільки ви не рахували в колективі? Ну, ми Берівсько-український народний театр, і ми просто вибрали найкращі колядки, а численної кількості ми просто Ну, ви вперше брати участь? Так, місто Берево, тому що тут фольклорний колектив, а ми сьогодні от актори, аматори, вирішили в цьому театру. Yeah.
щоб ви жили в гаразді, без клопоту, без біди, аж до другої коляди. Вітаємо вас з Новим роком та Різдвом Христовим, щоб у своїх оселях ви були завжди веселі, щоб лежали на столі паляниці немалі, щоб були у вас ковбаси, молоко і сало, і м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухнасті папушки. Рятуйся! Хтось народився! Я щиро вітаю вас з народженням Ісуса Христа. Це саме велике свято, яке може бути і на Закарпатті, і всі, хто сповідує православну віру, греко-католицьку. Друге, я хочу побажати вам веселих різдвяних і новорічних свят, які минули, які ще будуть, буде водохрещення, буде Івана. У нас до 20-го, як правило, ми всі святкуємо. Так. Але вчора відбулося перше обласне свято і гастрономії закарпатської, і виноробства, і вертепів. Ми всі об'єднали його в одне свято Василія. Тобто вчора було Василя, і на сьогодні конкурсна комісія, яка дуже ретельно досліджувала автентичність виконання вертепів з усіх районів Закарпаття, сьогодні має винести свій вердикт. Христос рождається. Шановний Геннадій Геннадійовичу, шановні ужгородці, гості нашого обласного центру, дозвольте від себе особисто, від імені голови Закарпатської обласної ради Михайла Рівіса, від депутатського корпусу Закарпатської обласної ради щиро привітати всіх нас з Новим роком і з Різдвом Христовим. Самими гарними, напевно, святами, які тільки існують у нас, це із новорічними різдвяними. Самими веселими, самими яскравими святами, які ми зараз з вами святкуємо. Сьогоднішній фестиваль є прикладом того, що ми, українці, ми, закарпатці, щиро дотримуємось до наших традицій, щиро бережемо і хочемо передати ці наші традиції майбутньому поколінню. Подивись, людоньки добрі. Де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає. Де коза ногою, там жито копою, де коза рогом, там жито сто. Аж лунає, йде містами, колядуйте разом з нами! Як чоло від пелена,
Свято без ковбас, а за тостом новорічним не забудьте ви про нас. Ми бажаємо вам багато щастя, радості і сміху, а здоров'я Полі Міхи! З Новим роком вас вітаю! Я сердечно вам бажаю на полях рясних врожаїв! Щоб і в волі, і в горі ви завжди були вдоволі! Щоб ви не сварились, та й горя не знали! Діточок поженили і онуків діждали! Щоб Ісус Христос і Божа Мати вас оберігали! До земля так ці тараги зусилетет! Пошов я то дьождом і так і шлем велет! Барі сорга і лукбарху пастори, отим дирам яй на кведешу раї. Керинг мені вичке, бризер дешире, утокан, утокан. Ідні келеті, сей паяний кон, анункан, анункан. Ішла по лядам в місті Берексасі, в острічках сріблястих, світлому на листі, іскорки веселі на світі розсипала, Божий син родився, усім сповіщала. Де вертеп і колядує, і під вікна заверта, ніч різдвяну кожен чує, дух народження Христа. Нас весело коляда, веселішої нема. Аж лунає, йде містами, колядуйте разом з нами! Нова раді стала, яка не бувала, на вертепом звізда ясна світу засіяла. Попрошаємо.
Дзьонок под киванок. Настас Іванович. Криштош. Мексилет. Мексилетет. Чим я вас і поздравляю. Христос народився. Слава Богу! Уважаемые друзья, география Закарпаття говорит о том, что надо ко всем национальностям относиться уважительно и на равне. И хотя бы знать около 20 слов, которых можно между собой связать. Иген. Да? Иген? Иген. Иген, да. Иген. Иген! Эгей Шигедре. Браво! Губернатор Эгей Шигедре. Иген. Иген. Консул Генерального консульства Угорщини в Україні. Я думаю, що він добре говорить по-українськи, по-угорськи. По-російськи. Не модно. Ну, тим паче говорить. Так. Господин консул. Дякую. Так. Христос народився. Слава Богу! Хотів би всіх вас поздравити з великим нашим общим праздником. Поблагодарить за приглашение. Я думаю, что вот то, что сейчас здесь происходит, вот это праздник, это вот, очень интересное событие, как раз потому, что показывает то, что господин пан Геннадий уже упомянул, вот многообразие, культурное многообразие Закарпаття. И это есть главная сила этого региона. Я очень рад, что мне посчастливилось здесь работать, среди вас, среди таких чудесных людей. Давайте будем работать всеми на то, чтобы вот это многообразие вот этого региона развивалось, как и весь регион. Так что за Закарпаття, за наш общий праздник. Спасибо. Дякую вам. Иртван Анол. Консул Чиши разговаривает как по сил. Повторить после тебя по-угорски. Кроме Игин. Игин мы все знаем. С рождения. Погано слово височем. Обратно. Христос Мексилетет. Вічаючий такий. І давайте так, бо мене коледували по-угорськи, я вас попрошу всіх. Хто знає по-угорськи, будемо коледувати. Ми була зоня, нею ту землю пастору, пастору. Хоч Бетлеем ве, шиет ве мен ве, наша ту. Egészségünkre!
Браво! Пане Гарне Гарне, народився Ісус, нині дозвольте нам ханку веселити! А з хлопчиками, як з голубами, а з дівочками, як з співачками, Христос родився во Віслеємі. Сонечко молить, нема над мене, тропеча шолить, нема над мене, місячих молить, нема над мене, Христос родився во Віслеємі. А я освічу гори та й доли, гори та й доли, в церквах престоли, в церквах престоли, гості на брозі, гості на розі, хати в облозі, Христос родився во Віслеємі. Я оброблю жито пшеницю, жито пшеницю, для кустів пищу. Христос родиться во Віслеємі. Як красна зима защебетали, як сивий зомбі в зеленій лузі, а ластовонька на нових сінях. Христос родиться во Віслеємі. Христос родиться во Віслеємі. З Новим роком, з Різдвом Христом! Дякую! Сію-сію посіваю з Новим роком вас! Вітаю! Я сердечно вам бажаю на полях рясні врожай! Щоб і в полі, і в коморі ви завжди були в доволі! Щоб ви не сварились і горя не знали! Щоб діточок поженили! Юнуків діждали! Щоб Ісус Христос і Божа Мати вас оберігали! І на многі благі літа вас оздоровляли! Сію-сію під віконцем, щоб завжди світило сонце! Сію-сію в коморі! Миру, злагоди, любові, радуйся! Ой, радуйся, земле, Син Божий, народися! А за нашу втіху, решето у ріху, радуйся! Радуйся! Ой, радуйся, земле, Син Божий! Гаразд. За наші гулянки дайте шоколадки! Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народиться! Щоб і хліб родився! Щоб хазяїн цього дому нічим не журився! Радуйся! Ой, радуйся, земле, Син Божий, народиться! Радуємося і рухаємося на межір'я! Зостеляйте столи, та все сіли,
запрошується колядницька група учасників Народного українського театру імені Ярослави Бандурович, Берегівського міського будинку культури, режисери Ольга Матей і Олександр Матей. Зустрічайте! Урядує Берегівщина! Ішла коляда в місті Берексасі, по стрічках стріблястих, світлому на мисті, іскорки веселі на сніг розсипала, Божий син родився, усіх сповіщала. Де вертеп і колядує, і під вікна заверта, ніч різдвяну кожен чує, дух народження Христа. Нас весела коляда, веселішої нема, аж лунає йде містами, колядуйте разом з нами! Чуємо вам, пані Газді і Газдені, в Новий рік півня, бо вам кого-то зрану весело співали, і злих духів від хати відганяли, а здоров'я і щастя прибавляли, і щоб ви в Новому році ніякої біди не знали. Хай у добрій щасті проживає вся ваша родина. Колядуйте, веселіться, бо весела днина. Ми щиро бажаємо веселих вам свят. Куті, пампушків та веселих коляд. Хай смачна кутя удасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда мир вам в хату принесла, щоб співали рано півні, щоб водились в хаті гривні, щоб весело і багато провели різдвяне свято. Не ялинка без прикрас, ну і не свято без ковбас. І за тостом новорічним не забудьте ви про нас. Ми бажаємо вам багато щастя, радості і сміху, а здоров'я повні віки! Я руїв чи ми зіграються?
вам, Боже, добрі люди, в щасті та здоров'ї дочекати від Різдва до Нового року, від Нового року до Воскресіння, до Богоявлення, із року в рік, допоки Господь позначив вік. Ви, чесні християни, які прийшли в наш дім, бажаємо вам, вашим діточкам, внукам і правнукам многая і благая літа. Многая літа і благая літа, намногая і благая щасливая літа. Щаслива я.